Спочатку була вм'ятина. Через кілька днів утворилося провалля. Під Бруківкою на вулиці Кошута пустоти вимиті водою, що витікає зі старої пошкодженої труби просто під землю. Про вибоїну посеред проїжджої частини місцеві мешканці дізналися випадково. Воду почули. Проходила жіночка і почула звідти, що гуде просто вода. Подивилась, там один камінь випав і... Ну, подивилися туди, страшно став, визвали поліцію. Перегородили, тому що боїмося, що машина провалиться, там якраз місто для одної машини буде. Зараз ми живемо без води, переживаємо, тому що там і проходить до кожного дому газова, щоб воно нам біди великої не було. Поряд із свіжим проваллям – ще одне. Цій ямі перед будинком уже більше 3 років. Тутешні жителі кажуть, це провалля також утворилося через вилив води. Оксана Шикула навіть звернення до міськради подавала. Роки пройшли, а реакції нема. Практично на проїжджій частині в зв'язку з водоканалізаційними стоками або постачанням утворилася велика яма. Відписка була мерії або хто займається житлово-комунальним господарством, що виїхала комісія і вирішили, що ремонтуватися має бути відвод за рахунок жильців, які живуть під номером 12. Із 350 кілометрів водопровідних мереж Ужгорода щонайменше 2/3 майже непридатні. Причому майже 100-річні чеські труби більш витривалі, ніж встановлені за часів Радянського Союзу. Крім того, тільки 30% труб чавунні, інші – сталеві. Останні у кілька разів сильніше піддаються корозії, відповідно, зношуються швидше. Одразу помітити невеликі витоки із труб не так і просто. Зазвичай спочатку просідає поверхня, потім утворюється саме провалля. Ставши свідками такого процесу, місцеві мешканці навіть їхати по вулиці, яка вся пішла хвилями, остерігаються. Розбивається. І я не знаю, коли б вже це вже почали ремонтувати, ці дороги. Кожен день їжджу сюди. Вже, як говориться, каскадьорами стали. Труби в аварійному стані, пояснюють працівники водоканалу. Аби замінити все, потрібні мільйони, час, технічні та людські ресурси. Тож отакі латання були, є і будуть. Тільки одна сьогоднішня аварія обійдеться, за попередніми підрахунками, щонайменше в 10 тисяч гривень. Це район ще будували чехи, тобто мають близько 90 років. Вже має перші водопроводи були прокладені в 30-ті роки, були засипані рінчою. Рядом проходять комунікації, теплотраси і каналізації. Аварії виникають із-за застаріння труб. А таких аварій на водопровідних мережах міста останнім часом щомісяця фіксують по 2-3. Повна ліквідація кожної із відновленням покриття займає від години до доби. Поки єдиний вихід для мешканців проблемних районів – якомога швидше повідомляти комунальникам та аварійній службі водоканалу, не даючи проваллям поширюватися. Комплексного рішення проблеми в Ужгороді ще не знайшли.